Говорять, єдине, що об'єднує поразку і успіх – це боротьба. Як зробити її швидкою і плідною, знає команда служби порятунку. Добрий вечір. Дивіться у програмі, чому жертва насильства захищає свого ката. Коли я його бачу, я не можу ні говорити проти нього нічого. Мене просто зціплює, я нічого не знаю, нічого нікому не скажу. Чи справді викладач ботанік роками домагається своїх студенток? Люди більш склонні повірити насильнику і зберечь його кар'єру, чим зберечь здоров'я і психіку жінок, які постраждали від нього. Говорять, у викладачів цієї кафедри є приказка. Усе, що відбулося в Каневі повинно і залишитися. Студентка другого курсу Клементина переконує, її не порушували останні 12 років через сором і страх. Українки найчастіше факт сексуального домагання намагаються або замовчити, або використати. І лише одиниці наважуються вийти на відкриту війну із харасментом. Викладач сластолюбить чи жертва студентської змови? Дивимось разом. Клементина переконує, вона далеко не перша жертва сексуальних домагань викладача кафедри біології Петра Романенка. Многі говорять, він же хороший преподаватель. Діло не в тому, який він преподаватель. Діло в тому, що він домагається дівчинок. І я поняла, що потрібно діяти. І хоч після запису цього інтерв'ю дівчина піде писати заяву в поліцію сама, впевнена, свідчити у суді будуть аж 40 постраждалих студенток. Кам'янієш? И не можешь, ну то есть, потому что этот человек имеет над тобой власть, потому что этот человек ставит тебе зачет, потому что этот человек работает в институте, в котором тебе еще учиться 3 года. Жодна з них, пояснює Клементина, не наважилася звернутися у поліцію через осуд і залякування. Усе це нині доводиться, каже, терпіти її, та найбільше, говорить, її дратує недовіра. Ви не вірите мені, окей. Почему вы не верите другим девочкам, которые свидетельствовали в ректорате? Они просто девочки, которые хотят, чтобы в университете было безопасно. Волю непристойній поведінці жестами і словам, продовжує студентка, викладач ботаніки давав далеко від стін альма-матер на Черкащині під час виїзної практики. На первой неделе он обтрушивал с ягодиц из бедра моей одногруппницы будяки, типа, и сказал, як я хочу бути цією рослиною. И типа, дорогу обратно с этого острова знает только он, мы приплыли на лодках. И я тогда окаменела просто и не могла, ну то есть я очень сильно реагирую на такие штуки. Меня лично он не трогал, типа, я скорее от психологического вот этого его... поведіння пострадала. До ознак сексуального домагання, розповідає адвокат, належить психологічний тиск, шантаж близькістю, задля отримання привілеїв, жарти сексистського і сексуального змісту. Домагання є різновидом психологічного насилля. У даній ситуації з Клементиною та цим прибиранням одежі, це можна розглядати як психологічний тиск, тільки у разі, якщо це відбувається систематично. Що стосується слів, то тут є розмови, спонукання до дій стосовно інших дій. Це може бути перегляд фотографій, відео, також кінестетичний контакт з особою, поцілунки, які є недоречними у даній ситуації, обіймання, надсилання будь-яких смс, фото, відео та спонукання будь-якими своїми діями та поведінкою, роблячи таку ситуацію, за якою потерпіла особа розуміє, для чого це робиться, і також особа, яка є злочинцем, також розуміє, для чого це робиться. Клементина розповідає, 4 тижні минулого літа проведені у небезпечній близькості, і випадок, який бідкається, їй дотепер не вдається забути, відкрили очі на глибину проблему, яку, переконує, тривалий час ігнорує керівництво інституту. Перед отбоєм к тебе вривається преподаватель і починає розказувати, як він класно робить курс і вообще показувати на пальцях. Він п'ян. И то есть он сел на кровати, ко мне там другой девочке, и говорит, вы такая красивая, ко мне обращаюсь, вы обязательно сдадите зачет, что вы там у себя в ЧТ, не надо вам це, ну, и давай рассказывать дальше. Я не могла ему ничего возразить, потому что пьяные мужчины обычно агрессивные. Мы позвали чергового выкладача, и он его вывел, мои подружки и соседки по комнате могут это подтвердить.
Вот. Ему потом сделал замечание начальник практики, и он перестал, как бы, и потом уехал из Канева, потом снова вернулся и искал, как бы, кто написал на него это заявление. Естественно, нас никто не сдал. Вот. А потом своему первому курсу, у которого он вел ботанику низших, он потом говорил: вот, злобные феминистки написали на меня заявление, вот это тупицы, я же, типа, к ним с такой любовью, они вас... Про яку любов йшлося у коментарі, звісно, якщо він справді мав місце, з'ясувати нам не вдалося. Після скандального наклепу, розповідають на кафедрі, Петро Романенко опинився в лікарні з серцевим нападом. Я розмовляв з дівчатами, які казали, так, насправді він до нас чіплявся в Каневі. Тобто свідки є, вони не хотіли цієї публічності, не хотіли такого роздувати такий скандал. Вони просто хотіли захистити себе. Усе це не заважає керівництву навчального закладу беззаперечно вірити і підтримувати педагога. Була створена комісія, було сказано, що неодноразово звертались до адміністрації. Розглядається кілька точно було заяв, вони розглядаються нині. Почав з'ясовувати, яка комусь з адміністрації ці заяви подавали, з'ясували, що нікому. Від директора Канівського заповідника прийшов лист, там пояснення, що нічого подібного не було. Подейкують, Романенко готує позов до суду про захист честі, гідності та ділової репутації. За відомих загалом обставин і причин звинувачення, говорить адвокат, викладач має всі шанси отримати позитивне для себе рішення. Звісно, диму без вогню не буває. Я впевнений, що був конфлікт між Клементиною та викладачем. Вона ризикує, що він, коли видужає, подасть цивільний позов, а не кримінальний, як вона це робить. Його визнають потерпілим, і вона повинна буде йому компенсувати всі матеріальні затрати, які підтверджуються чеками, на його лікування. Також він, скоріш за все, долучить до цих документів висновок експерта, психолога, який підтвердить, що саме діями Клементини йому було нанесено цю моральну шкоду. У разі, якщо Клементина буде відмовлена у відкритті кримінального провадження, у суді вона програє діло, то автоматично це буде як розважатися як наклеп. Окрім кількох студенток і самої Клементини, говорить голова студпарламенту, решта майбутніх біологів до Петра Романенка претензій не мають. І, каже, засуджують дівчину за влаштований у ЗМІ скандал. Є заява, де вона просить звільнити викладача за таких-то обставин. Є підписи людей з інших факультетів, і я особисто бачив її пости в соціальних мережах. Хто може підписати, підпишіть, будь ласка. Тобто деякі підписи від сторонніх людей були під цією заявою. Точно більше 90% студентів не підтримує діяльність Клементини не тому, що вона говорить про це, звинувачує викладача, а тому, що вона це робить надто радикально. На тому ініційована керівництвом інституту перевірка завершилася. Педагога не відсторонили. Не скасовувати літню практику, продовжує Тарас Вальсицький, просили самі студенти. А поки звинувачення у домаганнях і хтивості перевіряють правоохоронці, додає, в інституті виписали свою директиву. Один з викладачів, який також прикладав багато зусиль до того, щоб примирити студентів, зачитав декларацію. Ми цю декларацію рекомендували до розгляду адміністрації інституту на засіданні, де там, зокрема, вказано, що необхідно вести якісь курси щодо відношення викладач-студент щодо сексуального насилля в межах програми якихось певних лекцій. Чи справді викладацький склад може бути несвідомим у питаннях етики, зрештою передбаченої кримінальним законодавством відповідальності? Відповіді на поставлені питання ми так і не почули. Попри все, Клементина вірить у перемогу оголошеній війні стереотипам. Проблема нашого суспільства, переконана дівчина, це німі жертви харасменту. Соціум, говорить, радше виправдає кривдника, аніж повірить словам жертви. Нет никакой мести, он нарушил закон. Закон один для всех. Девушки – это не объекты, это не трофеи, это не какие-то, вещи, которые можно просто так взять и потрогать. Передивляючись фото студентки, психотерапевт виносить вердикт. Говорить, доволі часто розбираючи аналогічні звинувачення, виявляється, справжньою жертвою є підозрюваний. Существует такое понятие – виктимное поведение жертвы. И вот эти фотографии, которые я просмотрела, с открытыми ногами, с определенным взглядом, который на самом деле зазывает мужчину, многие женщины, к сожалению, думают, что вот у меня просто было такое настроение, а у мужчины другая реакция. У него идет сигнал, и потом женщины на это обижаются.
За 15 років роботи з постраждалими, говорить Олена Рихальська, не пригадує жодної пацієнтки, яка би наважилася з подібним апломбом розповідати на камеру про свою біду. Всі жінки, утверждаючи, що їх ізнасилували, говорящие об этом ярко, на самом деле они упрекают своих насильников в моральном ущербе. Почему так? Потому что, по большому счету, если мы просмотрим динамику речевых кодов, того, что было, не было, и проанализируем это, то изнасилования никакого не было. Удивительный факт. Любая девушка может обвинить любого мужчину, который сказал ей что-то не то или задал какой-то не очень корректный вопрос в эмоциональном изнасиловании. Но это вопрос не к этому мужчине, это вопрос к ее ценностям, это вопрос к ее родителям. Дані національного опитування з питань рівності чоловіків і жінок говорять про те, що 13% опитаних українців особисто знають жертву харасменту. Це офіційне визначення факту сексуального домагання. Та хто знає, скільки насправді українців не сприймають манеру поведінки, яка обурила нашу героїню. Чому жінка намагається витіснити це? Потому что у нее срабатывает защитная реакция психики. Я хочу об этом забыть, я хочу опять жить спокойно, я хочу быть нормальным человеком. Очевидно, что когда женщина, девушка вспоминает о случившемся через полгода, через год, через 20 лет, она тем самым говорит о том, что у меня не болит, а по какой-то причине мне это выгодно. Студентки ще одного відомого у столиці університету зізнаються, за 5 років навчання бачили ще й не таке, про що розповідає Клементина. Идет преподаватель, и он может мне подмигнуть, он может со мной пофлиртовать, он может сделать какой-то акцент на моей внешности. И, скажем так, в нашем университете это происходит именно так. Во время пар преподаватели тоже могут как бы так в шуточной форме что-то сказать. Допустим, ты красива, тоби буде а, навіть не хвилюйся. И это тоже является нормой. Никто не считает это насилием или каким-то хамским поведением. Преподаватели есть разные, и, если честно, у нас есть такие студентки, которые и сами бы не прочь с ними позаигрывать, и сами, грубо говоря, на них вешаются. Отвечать взаимностью, не отвечать, это уже дело преподавателя. И в нашем университете данное поведение и текущие вот такие вот комплименты и так далее не считаются домогательством. Оптимізм нашої героїні, яка вийшла протестом, не поділяє адвокат. Пояснює, діючий в Україні з 2006 року закон про забезпечення рівних можливостей жінок і чоловіків застосовувався лише у 130 випадках. Має великі сумніви, додає юрист, і у правдивості висунутих дівчиною звинувачень. Більшість справ не доходить навіть до суду, оскільки ці справи приватного обвинувачення відбуваються тільки за заявою самої потерпілої особи. У більшості випадків особа або не заявляє, або в неї немає доказів. Доказами можуть бути тексти, повідомлення, відео, покази свідків, якщо вони це прямо підтверджують, відео з відеокамер, якщо навіть є звук. Крім того, домагання може іноді супроводжуватись тілесними пошкодженнями, коли особа занадто міцно тримала іншу особу або вдарила. У цьому випадку це треба зафіксувати, і це може бути доказом. Якщо тільки слово проти слова, відповідач та позивач обмінюються словесними репліками, то не буде складу злочину, і суд відмовить у позові. У разі, якщо після почутого гарантоване законом покарання вас не переконало у необхідності боротьби, психолог радить якнайшвидше розібратися з моральною і душевною травмою, допоки ви самі не почали виправдовувати кривдника і винуватити у тому, що сталося, особисто себе. В Україні є правозахисні організації, які можуть сплатити послуги юристів і адвокатів заради допомоги тим, хто таки наважиться захищати своє право на рівність. Загиблих внаслідок домашнього насильства у світі понад мільйон. Скільки скалічених душею і тілом підрахувати вдасться навряд чи. Адже найчастіше жертва стає на захист свого ката. Чому саме так поводять себе українки? Залишайтеся з нами, ми повернемося після недовгої паузи.
Невже синці і крововиливи – прикраса, без якої не можна вийти у світ? Чи може психологічний тиск і шантаж – розвага, без якої нудно жити? Чому попри широку кампанію запобігання і протидії домашньому насильству українки й далі продовжують захищати деспота? Що не так із нашою свідомістю? Чи може за мовчанням жертви ховається якась таємниця? Дивимось далі. У новорічну ніч, розповідає донька Світлана і Ірина, матері випало працювати. Надвечір, прямуючи на зміну в котельню, жінка по телефону вітала рідних і так ігнорувала вхідні дзвінки на той час обридлого коханця. Пів 12-го до неї прийшов, мама його впустила. Вони, каже, сиділи спочатку, балакали, все було хорошо, наче. Потім, каже, наче щось перемкнуло в нього, і він, каже, наче вбити. Спочатку, каже, руками, ногами, каже, я його просила, що Вася, що ти робиш, успокойся, значить. А там робить техніка, дуже шумно, там кричи, не кричи, безполезно. Телефон нас забрав, бо дивився, хто до неї дзвонив, з ким вона балакала. Намагаючись врятуватися, Світлана пробувала хитрувати, лякала розлюченого Івана появою контролерів. Якщо я не буду дзвонити, то хтось прийде. Це ж він їй кожні 2 години давав, щоб вона дзвонила, ніж підставляв до горла, щоб вона нічого лишнього не сказала. Ближче до того, як мав прийти сменщик її міняти, то замазував очі її тональним кремом, щоб ти не бачив, що до цього. Шарфіком замотав ногу, щоб кров не так сучилась. Її ж шарфіком. Хотів приховати. Замивав кров, полимив там, наче цього, бо вона вже була в тяжкому стані. Не пускав її ні в туалет сходити, взагалі нікуди. І потім вже, як сменщик прийшов, то він через задні двері втік. Сподівалася достукатися на тверезої свідомості лагідним словом, благала сльозами зупинитися, та усе було марно. Ірина з жахом переповідає слова матері, яка ледь вижила після 10-годинного катування. Почав її бити, потім на очі йому попалася ця желізний прут. Він її почав бити цим. Він не підозрював її, що його не було рядом, і він думав, що вона йому зраджувала. Коли на ранок жінці вдалося знайти сили і набрати номер Ірини, та бігла до котельні і молилася лише про одне, аби мама була живою. Дуже багато вона потеряла крові, капали ми їй кров, надавали там врачі їй допомогу, а він як бив її там, то забрав ключ від хати, порвав зарядку, забирав всі гроші, геть копійки з кошелька. Ми приїхали кормити собаку. Хата відкрита, в хаті перевернуто все. Забрав всі кошти там, де мама. Мама мені казала, забрав всі свої остальні речі. Медики повідомили поліцію про пацієнтку. За кілька діб Василя затримали і доставили в суд для обрання запобіжного заходу. Тоді, говорить Ірина, вперше почула питання, чи справді, одужавши фізично, її матір пробачила коханого. Говорить, пліткам не вірить, Світлана досі боїться залишитися наодинці. Втім, визнає, у клітці судової зали чоловік був майже переконливим. Казав, що Світа, пожалій мене, прости мене, ти ж знаєш, я люблю тебе. Всі в залі просто сміялися, що така любов. І він же ж на слідувателю розказував, що ми з нею в телефонному режимі вже помирилися. Чого ви до мене та сама? Слідчий дзвонить, каже, вони що помирились? Я говорю, ніхто ні з ким не мирився. Він дзвонить, погрожує, що якщо ти мене посадиш, я теж вийду, доб'ю тебе. Страх експерти називають першим фактором, який впливає на рішення жертви пробачити і продовжувати спілкування або навіть повернутися до спільного проживання з агресором. До Національної поліції надійшло 115 473 заяви та повідомлення стосовно домашнього насильства. Експерти вважають, що це явище досить таке латентне, і в українському суспільстві досить велика толерантність взагалі до правопорушень будь-яких, зокрема до насильства. Тому експерти кажуть, що повідомляється в поліцію приблизно вже на 7-10 випадок, коли трапляється в цій родині. І це приблизно лише 10-та частина від реальної кількості. Тобто можемо спокійно казати про півмільйона, мільйон випадків щорічно домашнього насильства в Україні. Діти і фінансова залежність від чоловіка – другий за впливом на рішення жертви чинник. Дуже велика кількість, коли примирення йде, потім забирають заяви свої про кримінальні злочини,
Але зараз у законодавстві вже це передбачили, і органи досудового слідства, зокрема поліція, не може закрити кримінальне провадження, пов'язане з домашнім насильством, при відмові потерпілої від звинувачень. Все одно поліція має довести ці провадження до суду, і примирення можливе лише в суді тепер, але лише за ініціативи потерпілої сторони. Якщо не боротися з насильством, воно має єдину тенденцію – до зростання і стає дедалі частішим. Тобто це коло, воно стає меншим. Коло, яке йде саме насильство, потім етап примирення, добрий етап, знову насильство і знову примирення. Якщо з цим не боротися, і коло стає все меншим, насильство стає все частішим і все більш жорстокішим, на жаль. І лише одиниці опитаних постраждалих від домашнього насильства визнають на прийняте рішення продовжити стосунки з агресивним тираном вплинула любов. Є, які досить ніби соціально врівноважені в колективі, ніколи не скажеш, що ця людина вчиняє домашнє насильство. Це ті, які не вміють керувати своєю агресивною поведінкою. За право жити без страху, фізичного і психологічного тиску ратують в Мін'юсті. Для постраждалих по всій Україні працюють центри надання безкоштовної юридичної допомоги. Звернутися до них можуть навіть і діти. Щоправда, до настання 14 років малеча обмежена у волевиявленні і спілкуванні з правоохоронцями без законного представника. Здебільшого такі діти вони повторюють і стають або кривдниками, або постраждалими від домашнього насильства. Тобто можна сказати, що вони обирають ту модель, яку вони бачили у дитинстві, бо іншої вони не бачили. І якщо казати про якісь соціальні верстви, то не можна видалити. Це насильство може траплятися як в заможніх родинах, так і в родинах меншого статку, і серед освічених людей, і ні. Поліцейський проект Поліна та набувши сили зміни до кримінального законодавства з січня за побиття, знущання, фізичне і психологічне насильство агресора можуть відправити за грати. Поліція вже має право вносити заборонений припис щодо кривдника особ, який може навіть без заяви цієї особи забезпечити безпеку особі строком на 10 днів. Це може стосуватись покинення приміщення кривдником, чи зобов'язати залишитись в цьому приміщенні, обмежити телефонні перемовини з особою, яку вони скривдили, тощо. Кримінальний кодекс тепер має окрему норму щодо обмежувальних заходів щодо особи, що скривдила відповідно свого родича. Ці заходи вже встановлюються судом строком до 45 діб. І також включають в себе обов'язки по відсутності спілкування, навіть телефонних перемов, ненаближення до особи на так звану відстань, яка буде визначена судом, визначення місця перебування цієї особи та інші обмежувальні заходи. Поліція має право внести перший запобіжний такий припис на 10 днів, який допомагає відокремити, скажімо так, кривдника від жертви, і саме кривдник має залишити помешкання незалежно від форми власності, навіть якщо це приватизована квартира на кривднику. Далі є обмежувальний припис, який встановлюється вже в судом, і це обмеження до 6 місяців. Це дає змогу якби втрутитися відповідним службам. Здавалося б, ось вона – реальна сила порятунку. Та насправді, говорять в поліції, у більшості випадків вже за кілька годин після звернення на 102. Панянки вимагають відпустити деспота додому. Дехто, кажуть, навіть вдається до погроз у разі відмови. Наші партнери у Дніпрі опитали 29 жінок, які постраждали від домашнього насильства. 23 з них знайшли більше 100 причин, якими виправдали насильство стосовно себе. Тобто 23 з 29 – це вже настільки залежні жінки, що вони знаходять виправдання насильства відносно до себе. Вони знаходять причини, по яким вони не можуть піти. Це можуть бути і діти, це можуть бути і неможливість зараз грошового забезпечення себе. І хоч ненька досі потребує підтримуючого лікування, та часом зітхає Ірина, і вона шкодує свого ката, ба більше його рідних. Він отак і поїздівав
відмовився. Якщо його зараз пожаліти, це не факт, що він не піде і ще когось не відгамселить. Отож, Ірина прагне найсуворішого з можливого покарання для нині підозрюваного. Тетяна – одна з небагатьох жінок, котрі наважилися сказати стереотипу і кривднику «стоп». Із власного досвіду це дуже важко звернутися по допомогу, тому що завжди здається, що завтра все зміниться, і це було останній раз. У мене теж була така залежність, і навіть вона зараз є, коли я його бачу. Я не можу ні говорити, ні проти нього нічого. Мене просто стіплює, я нічого не знаю, нічого нікому не скажу. Стокгольмський синдром. Позбутися його продовжує Тетяна, допоміг черговий напад на той час вже колишнього чоловіка. Сусіди нам допомогли, прихистили нас, я викликала поліцію. Він заплатив адміністративний штраф аж 170 гривень. А другий раз в мене був переломаний палець. Звернулася в адміністрацію, до суду, і мені надали безоплатну правову допомогу. Ми там оформили позивні заяви. Винаймати житло у столиці, маючи трьох дітей, одну зарплату вчителя, нереально. На щастя, каже, є центри, де завжди радо чекають на таких рішучих, як вона. Люди, які звертаються до нас безпосередньо, середній центр – це страх перебувати на одній території, в одній квартирі із кривдником. А не звертаються, скоріше, через те, що не знають про існування таких центрів. Хоча інформація досить поширена, можу знову загострити увагу таких жінок, які потерпають від домашнього насильства і не знають, куди звернутися. Це насамперед до служб у справах дітей, до поліції, до соціальних служб. І вони отримають кваліфіковану допомогу, в тому числі і тимчасовий притулок. Дзвінок на національну гарячу лінію 116-123 є безкоштовним. У будь-який час фахівці зможуть надати консультацію, підказати адресу у вашому регіоні, де ви зможете отримати допомогу. Та якщо, попри усе, ви не готові кардинально змінити життя, радимо скористатися важливими порадами. Якщо вам з дитиною не вдається залишити приміщення, знайдіть кімнату, яка замикається. Кличте на допомогу, просіть викликати поліцію. За наявності тілесних ушкоджень, синців, садин, подряпин, знайдіть можливість якнайшвидше їх зафіксувати у лікаря. У разі, якщо діалог з поліцією триває і ви наважилися скласти на кривдника заяву, отримайте у слідчого припис на проведення медичного освідування. Пам'ятайте, поліція має право затримати агресора максимум на 3 години. Цього часу, кажуть, вистачить для того, аби подбати про власну безпеку і, головне, безпеку ваших дітей. Головне, переконують, діяти і не мовчати. Бережіть себе, пильнуйте своїх рідних. До зустрічі, побачимось рівно за тиждень.